давайте ми помолимось ще раз кожен, давайте звернемось до Бога і попросимо, щоб сьогодні Господь Духом Святим, Він сьогодні говорив в наші серця. Я вірю, що Господь сьогодні, Він здатний говорити і Він хоче говорити сьогодні в серце кожного з нас. Дорогоцінний Небесний Батько, ми вдячні Тобі. Ми дійсно вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти сьогодні зараз є тут. Ти сказав в своєму слові, де двоє або троє зібралися в ім'я Твоє, Ти приходиш, щоб бути серед них. Ми вдячні дійсно за те, що сьогодні Ти серед нас. Ти сьогодні тут, Ти сьогодні хочеш спілкування із серцем кожного з нас, Ти хочеш сьогодні говорити. Я прошу Тебе, дорогоцінний Дух Святий, Ти, звертаючись до життя і серця кожного з нас, знайди ті слова, знайди ті ключі, які відчинять, які відкриють наші серця на зустріч Тобі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Ви знаєте, Різдво – це завжди, ну, якщо б я спитав про Новий рік, скажіть мені, будь ласка, які запахи, як запах буде українською? Ну, так, да, запах, так і буде, так? Да? Ну, чомусь мені здається, що інше слово є, але... Аромат, окей. Який аромат Нового року, я б я спитав, що на ваш, що вам приходить на думку? Новий рік. Мандарини! Не треба, ото не треба. Забудьте про те, то вже пройшло. Якщо не пройшло, то в ріп-центр, будь ласка. Друзі, мандарини, що ще? Ялинка. Ялинка. Всі ці запахи, я не знаю, де ви жили взагалі, друзі. В мене це мандарини, олів'є, ялинка, отакі речі. Я не знаю, де жили ви, в якій країні жили ви, що у вас там було, ну, щось таке. Можливо, ви не в тій просто країні жили. Можливо, вам просто треба життя змінити. А, ніхто не пам'ятає, в когось так, знаєте, 24-та. 11-те. 9 травня. Десь з когось. Але, друзі, ну насправді, дійсно, ароматом Нового року, знаєте, є такі аромати. І хто ще знає, що б я сказав, які ще атрибути є Нового року? Ну, Різдва, ще, кажу ще раз, то не було Різдво, то було більше для нас Новий рік. Які ще атрибути Нового року, можна сказати? Ще, що було? Да, сніг, що ще? І кіно. Хто пам'ятає? Фільми, да? Завжди фільми, дивилися фільми. Але давайте ми трохи так перейдемо до Різдва. І хто мені скаже, який різдвяний фільм найбільше людей подивилися на всьому світі, до речі? До речі, це є задокументований факт. Хто знає? Ні, різдвяний. Хто сказав «Один вдома»? Во. «Один вдома». Ви знаєте, до речі, що це є задокументований факт, що фільм «Один вдома» подивилися більшість людей в світі. Вони завжди його дивляться. Так само, як в «Низ була» з «Легким паром», пов'язана з Новим роком. На переддень Різдва Христова багато людей дивляться цю сімейну комедію. Але, знаєте, я був би не я, ну, мабуть, що якби я не задавав собі запитання. Якось я дружині почав говорити про фільм, про мультфільм «Вінні-Пу». Карлсон. І я сказав, слухай, ну це взагалі, це страшний мультик. Ну, просто уявіть собі, друзі, це мультик про 40-річного чоловіка, який прилітає до довірливих дітей, з'їдає все солодке, що в них є, крутить шури-мури з їхніми нянями. Потім, коли все з'їв, він каже, я полетів. А в тебе нічого більш немає? Точно, да, ну я полетів. Але я повернусь, коли в тебе щось знову буде солодке. Це жахливий мультик. Ну, чесно, це жахлива історія, друзі. Але, коли ми говоримо про цей фільм «Один вдома», я теж задаю собі запитання, і що я для себе таки усвідомив. Знаєте, от розмірковуючи, готуючись для цієї проповіді, я так трохи зайшов з цього боку. І про що цей фільм? Цей фільм про дитину, слухайте уважно, це фільм про дитину, яка не знала або не змогла, або в силу свого віку, можливо, цей хлопець, він ще не вибудував нормальні сімейні відносини, внаслідок чого... В переддень Різдва Христового він залишився один. Скажіть мені, будь ласка, хто пам'ятає деталі цього фільму? Це було безпечне Різдво для нього або небезпечне Різдво? Небезпечне. Тобто, слухайте, внаслідок того, що в нього не було нормальних, адекватних відносин, і він дуже хотів залишитися напередень Різдва один, щоб всі навколо нього позникали, він залишився в небезпеці. Тобто, відсутність адекватних, правильних відносин призвело до того, що він попав у небезпеку. Вам це нічого не нагадує? Знаєте, що мені це нагадує? Це нагадує життя кожного з людей.
Ми не вміємо будувати правильні, здорові відносини, внаслідок чого ми завжди відчуваємо самотність. Ви знаєте, провели таку статистику, і згідно цієї статистики, в нашому сьогоднішньому суспільстві самим великим викликом сьогоднішнього суспільства є самотність. Навіть попри те, що нас завжди навколо оточить багато людей, в нас може там бути сім'я або не бути сім'ї, це не важливо. Люди полишаються самотніми. Так само ця дитина, друзі, у фільмі, цьому фільмі «Один вдома», вона була самотньою, вона жила самотньою, вона жила в сім'ї. Навколо були брати і сестри, батько, мати, всі його любили, але він завжди хотів бути одним. Чому? Тому що в нього не було адекватного усвідомлення. Можливо, ще раз скажу, можливо, це через його вік, бо він був маленьким хлопцем. Але коли тобі вже 40, або 50, або 30, або 20, 25 навіть, друзі, це час, коли не треба бути самотнім. Це час, коли ти маєш усвідомити, що ти не один. Не один. Слухайте, самотність штовхає нас самотність. Дійсно, самотність, вона штовхає нас в жахливі речі. Наприклад, хтось від самотності готовий б'є, значить любить. Нехай б'є, але щоб не сама. Він же ж тебе вб'є, але я ж не сама. Але це ж я не сама. Поруч зі мною хтось є завжди. А іншого люди, вона настільки самотня, навіть попри те, що куча людей, багато людей, як ви сказали, да, з 24-го, з 23 грудня вже до 9 травня, вона хоче бути сама. З людьми, але сама. Чому це так, друзі? Це тому, що, пам'ятаєте, як я в тому мультфільмі, я чому злий був раніше? Тому що в мене не було велосипеда. Так я вам хочу сказати, друзі, чому ми були такі? Чому так відбулося? Друзі, це відбулося тому, що, на мій погляд, люди не усвідомлюють або не розуміють, що є таке Різдво Христове. І ось сьогодні про це, саме про це я б хотів сьогодні поговорити. Тема сьогоднішньої проповіді звучить наступним чином. Не один вдома. Я не один точно. Да, не один вдома. Слухайте, ти не один вдома. Ти не один вдома. І навіть якщо сьогодні ти скажеш, о, в мене ж немає чоловіка, в мене навіть немає з ким відсвяткувати Різдво, я хочу сказати, ти не один вдома. І навіть коли тобі здається, що нікого поруч з тобою взагалі немає, всі тебе полишили, хочу сказати, ти не один вдома. Але що має відбутися для того, щоб у людини таке було всередині, друзі? Ось про це я б хотів сьогодні з вами саме і поговорити. Давайте ми прочитаємо з вами таке місце із Біблії, я дуже його люблю. Сьогодні, до речі, пастор Валя, вона в пісні поклоніння, воно до нього зверталося, ми сьогодні про нього говорили. Євангеліє від Матфія, перший розділ, 23 вірш. Дуже відоме, до речі, місце з Біблії. Ось діва в утробі зачне і сина породить. Це про що, друзі? Це про Різдво, так? Різдво – народження Ісуса Христа. Вона породить і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Можливо, хтось з вас не знає, але Бог, він настільки мудрий, він настільки знаючий багато, що на відміну від нас, коли, знаєте, хтось якось, пам'ятаю, таку шутку сказав, знаєте, в Китаї дають імена новонародженим дітям, знаєте як? Кидають отак от бляшанку пусту, і вона так дзинь-дзинь-дзянь, і отак і називають. Як вона падає, і вона там дзинь-дзинь-дзянь, дзинь-дзюнь-дзюнь, отак і називають. Ну, це шутка, звичайно, шутка юмора. Але як нас, наприклад, дають імена людям? О, треба назвати Маргарита, бо Ігорівна, Маргарита і Ігорівна буде круто звучати. Як ми даємо ім'я дітям? Ми даємо ім'я, знаєте, які, о, це означає великий воїн. Та він буде великим воїном, якщо він буде підтягуватися або віджиматись, да? Тоді він буде великим воїном. А якщо ні, то він буде просто, ну, дохляк, доходяга. Друзі, імення в нас дають просто красиві, але Бог, коли він дає імена комусь, він не просто дає імена, він пророкує, він проговорює. В це ім'я він вкладає майбутнє, тобто долю цієї людини. Він вкладає те, що має відбутися. І коли він сказав, що йому назвуть ім'я, це пророцтво, друзі, яке Бог давав щодо Ісуса Христа, його народження, він сказав, і назвуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі означає «З нами Бог». Ось саме про це я б хотів сьогодні говорити, друзі. А що це означає? Коли ви читаєте в Біблії, що означає «З нами Бог»? Хочу вам сказати, для багатьох людей це просто слова, це просто три слова. «З нами Бог» і все. Більш нічого взагалі.
просто з нами Бог. Або інколи, коли тебе там щось торкне в бошку, ну, вибачте за таке французький, коли тобі щось там струкне в голову, ти такий: зі мною Бог! Чому? Ну, тому що, ну, так він же сказав так. Друзі, що означає саме з нами Бог? Я сьогодні хотів би, щоб ми про це порозмірковували. І знаєте, я записав для себе 5 речей, які ми маємо усвідомити або маємо зрозуміти, коли ми читаємо цей вислів, що з нами Бог. Що таке з нами Бог? Найперше, насамперед, друзі, це є обітниця. Тобто це є обітниця, це є, як сказати, обіцяння, обітниця, да? Обіцянка. Це є обіцянка Бога, що Він буде завжди з нами. Тобто, коли Бог каже, що Він з нами, я хочу сказати, Він не змінює цю думку. Тобто, Він не хоче її змінювати. Він не буде її змінити. Він не має намірів змінювати цю думку. Коли Він каже, і нарекуть йому ім'я, що означає «з нами Бог», то це є обітниця. В цій обітниці, друзі, Господь щось заклав. Друге, що є в цьому місці з Біблії, що ми маємо зрозуміти – це має бути моє усвідомлення. Ще раз кажу, друзі, багато людей, ми живемо, коли нам кажуть, з нами Бог, вони не розуміють, про що вони кажуть. Наприклад, давайте я вам наведу, ну, найбільший, найгірший, я б сказав так, найжахливіший приклад неусвідомлення, що означає, або нерозуміння того, що означає з нами Бог. Давайте, ми русські, з нами Бог. Ну, вони так вірять, вибачте. Вони вірять, що якщо вони народилися там, то значить з ними Бог. Чому? Як? Як це сталося? Чому ви так вірите? Друзі, тому що, коли Бог сказав, що він народиться, для них це просто слова, які вони взяли, вдягнули на себе і сказали, приліпили, знаєте, отак собі на лоба, і сказали, а це так, чому? Ну, тому що. Тобто немає усвідомлення. Коли Бог говорить щось до нас, друзі, єдине і найважливіше, що має відбуватися, насамперед, це має бути наше усвідомлення цього. Третя річ, друзі, з нами Бог – це є надія. Це завжди є надія. В цьому є надія. Надія для людства, надія для кожної людини. Це надія для Марії Магдаліни, це надія для Лазаря, котрий вже смердів в гробі третій день або три дні. Це надія для кожної абсолютно людини. Це надія для Вартімея, який був сліпим. Це надія для кожної людини. З нами Бог. Четверта річ, друзі, це радість. Радість від того, що Господь з тобою. Пам'ятаєте, сказав, найбільший виклик сьогоднішнього суспільства, друзі, це самотність. Коли ти усвідомлюєш, що ти не один завжди, це є радість. Чи тобі не радісно? Коли вам лячно, коли ви йдете темним провулком, що ви хочете знайти? Вам хочеться знайти когось, кому ви можете довіряти, правда? І розуміти, що він поруч. Тобто ти не один. Так от, з нами Бог, друзі, це радість. І четверта річ, друзі, п'ята, вибачте, як не дивно, але коли ти розумієш, що з тобою Бог, це також є і відповідальність. Те, що з тобою Бог, друзі, це не просто радість. Радість – це є ще і відповідальність. Я приведу вам такий простий приклад дуже стосовно відповідальності. Якось кілька тижнів тому в класі Артурчика, в школі Артурчика, їх взяли на виставку на ВДНХ. Там якась зимова, щось відкрилося зимове. І там вони що зробили? Вони купили собі ялинкові прикраси, такі шарики. Кульки, да, ялинкові кульки. І вони їх там розмальовували, щось розмалювали. Він приніс його додому. І знаєте, що він з ним зробив? Ну, просто взяв так в руки, так і розчавив його. І почав плакати. Знаєте, як діти плачуть? Він сам зробив, і зразу хтось винуватий. Тобто, чому це відбулося? Чому, друзі? Якщо в тебе крихка кулька в руках, ти маєш поводити себе як? Відповідально. Тому що, якщо ти зробиш невідповідально, будеш вчиняти невідповідально, ти її просто розламаєш. Так само, друзі, коли ми усвідомлюємо, що Бог з нами, це має породжувати в нас також. Тобто, це має бути одна з речей, яка має народитися в нашому серці також. Це відповідальність стосовно того, що із тобою тепер Бог. Скажіть, будь ласка, мами, коли в вашому житті з'явилася маленька дитинка, чи це не було відповідальне рішення? Бо багато, знаєте, багато є, я багато, на превеликий жаль, є багато жінок, які народжують дитину, потім полишають її в роддомі. Чому? А мені вона не треба. В сенсі не треба. Ти ж її народила. Тобто ти ж якось приймала участь в народженні цієї дитини. Так. А що ти маєш на увазі, що вона тобі не треба? Знаєте, що це? Це, друзі, означає, що ти поставився до цього безвідповідально. Тобто, друзі, якесь благословення завжди несе в собі відповідальність.
І це теж має, це п'ята риса або п'ятий такий пункт. І я б хотів сьогодні, ну, трохи розгорнути кожен з цих п'яти пунктів. Сьогодні буде більш таке, знаєте, я б сказав, мабуть, що вчення. Тобто це навчання, це якась інформація, яку ми маємо усвідомити, яку ми маємо пізнати і прийняти до себе. Але спочатку хочу, друзі, написати таку просту, ну, поділитися вам просту річ, я сформулював для себе її таким чином. Найбільшим викликом християнства в цьому поколінні, тобто в нашому з вами поколінні, і неважливо, скільки вам років, або 15 сьогодні, або 83, це неважливо, це наше покоління. Це є наше покоління, це покоління, в якому ми живемо. В нашому поколінні це те, що ми віримо у диво Різдва Христового, але в реальному житті живемо так, наче його ніколи і не відбувалося. Оце є проблема. Це є проблема. Знаєте, вчора у нас, у Артурчика, вчора було свято якесь там в школі. Вони святкували, там щось, про щось вони, ну, там співали пісні. Да, новорічне таке, різдвяне свято. І було багато, ну, перед день канікул шкільних. І вони багато там про Різдво. Пам'ятаєш, вчора там, як вони, як пісня, те, що піли, оте, Соломійка і що, дівчина? Якась пісня про Різдво. Добрий вечір тобі, пане господарю. Радуйся, ой, радуйся, земле. Хто там далі? Син Божий. І знаєте, що мені було? В мене був такий когнітивний дисонанс. Знаєте, це стан, коли ти дивишся, коли ти чуєш слова, але ти розумієш, що ніхто в цьому залі зараз не розуміє, про що вони співають. Радуйся, ой, радуйся. Попереду нас сиділа якась дівчинка в телефоні, там щось вона інстаграм дивиться і співає. Ой, радуйся, землі, в інстаграмі сидить. Ну, просто я так... В сенсі. Я дивлюсь на батьків. Вони теж там, знаєте, ой, радуйся, зима, як співає гарно, да? І я просто розумію, що вони навіть не усвідомлюють, про що вони співають. Син Божий народився. Так само, усі-пусі, міленькі мої. Ну, просто немає різниці взагалі ніякої. Просто неважливо, про що ти співаєш. Воно дуже така ритмова музика, і просто вони співають її. Все. І це є проблема, друзі, це є найбільший виклик. Ще раз скажу, найбільшим викликом християнства в нашому поколінні, я хочу вам сказати, коли ми говоримо про виклик християнства, друзі, знаєте, про кого ми говоримо насамперед? Про себе. Тобто, хто скаже, а я тут до чого? В мене все окей. Якщо в тебе все окей, то чому в них не все окей? Друзі, це є виклик. Викликом, найбільшим викликом християнства в цьому поколінні, ще раз, ми віримо у диво Різдва Христового, але в реальному житті ми живемо так, наче цього ніколи взагалі не відбувалося. Взагалі. Ви знаєте, я поважаю, є одна категорія людей, які дуже поважають, це дуже відверті, це дуже чесні, це такі люди, знаєте, які, я б їм повірив, чесно, я б їм вірив. Сказати, хто ці люди? Це ортодоксальні юдеї. Вони не вірять в Месію. Вони не вірять в те, що Ісус Христос, саме і Він, є Месією. Вони не вірять в Нього. Вони навіть в нас, навіть сьогодні, 2023 рік, а в них 5700 там якийсь рік. Вони ще чекають, коли прийде Месія. Вони не вірять, і вони чесні в цьому. Вони ніколи не згинаються. Вони ніколи не прогинаються. Вони кажуть, ми так віримо. Християн, друзі, в мене велике питання. 2023 рік від чого? Ще раз, від чого? А що це таке? Якось я пам'ятаєш ту жіночку тут в великій кишені? Давно якось вона, одна продавчиня каже іншій, ти знаєш, сьогодні таке велике свято. Ти що, а що треба робити? Говорить, нічого не треба, не можна нічого робити, тільки їсти і пити. Друзі, це Різдво. Ну, і так, ну ще раз кажу, це проблема. Це є проблема. І викликом або відповіддю на цей виклик є життя кожного християнина. Тобто це моє життя. Це моє, це твоє життя. І про це я б хотів сьогодні говорити. І хотів би сьогодні, щоб ми з вами розкрили, що саме є народжування Христа. Що саме означає ці слова. З нами Бог. З нами Бог. І так, друзі, в цьому порядку, як я вже сказав, обітниця, усвідомлення, надія, радість і запрошення до відповідальності, оці 5 пунктів, про це я б хотів сьогодні говорити. Перший пункт, друзі, перший пункт, обітниця. Давайте відкриємо таке місце із Біблії, собі Матвія, перший розділ, 21-23 вірші. Два вірші прочитаємо. І вона вродить сина, ти ж даси йому імена Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Це перше, правда?
Далі. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і нарікуть йому імення Імануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Що це є, друзі? Це є обітниця. Я хочу вам сказати, перше, що трапилось з людством, саме перше, що трапилось з людством після їхнього гріхопадіння, знаєте, що це було? Бог дав обітницю. Хто знає, коли вперше Господь заговорив, Бог, Небесний Батько, Він вперше проговорив пророцтво про Месію, який прийде. Хто знає, коли це було? Буття, третій розділ. Буття, третій розділ. Пам'ятаєте, він сказав, син жінки буде поражати його у голову. Знаєте, про кого це було? Про Ісуса Христа. Це він поразить диявола. Він ще тоді проговорив. Тобто, це стало обітницею. Друзі, Різдво Христове – це є величезна обітниця. Що це означає? Це означає, що в тебе завжди може бути надія, тому що Господь гарантував. Навіть коли Адам з Євою, вони зігрішили, Бог одразу ж відповідає обітницею. І що означає обітниця? Перше – це те, що Бог дає Месію. Бог дає Месію, цим Месією є Ісус Христос. Ще раз кажу вам, друзі, ортодоксальні юдеї, ми летіли з Сполучених Штатів Америки вже давно, там десь 2008 рік, я не пам'ятаю. Ми летіли, ми мали приземлятися в Борисполі, і там прийшов час для нього молитися. З нами летів один оцей, писати їх називають, ортодоксальні юдеї. Прийшов час молитися, знаєте, що він зробив? Він встав і пішов у хвіст літака молитися. Всі кажуть, сядьте на місця, ми не можемо сісти, літак не може приземлитися. Йому все одно. Його це не стосується. Знаєте чому? Він встає тільки тоді, коли в нього закінчується молитовний час. Закінчився молитовний час, він встав, пішов і сів на місце. До цього не чіпає його навіть. Слухайте, вони моляться так, тому що вони намагаються, вони спромагаються цими молитвами, приходячи до Бога, вимолити того Месію. Друзі, Бог дав нам вже Месію. Він дав Ісуса Христа. Я хочу, щоб ми зрозуміли. Величезна, найбільша надія всього людства. Хто б хотів зараз, щоб в одну мить закінчилася війна? Хто б хотів цього? Всі ми хочемо. А якщо б вам сказали, що ось Іван Іванович Пупкін, який закінчить цю війну, в одну мить, хто б сказав, я за нього буду голосувати. Навіть без гречки. О, ти, пастор Ваня, ти дуже про нас... Не того уявлення. Повірили б ще як, чи як. Нам людям дають кіло гречки і кажуть, вони будуть робити добре. Ну така ж гарна людина. Ну плоха ж людина не дасть гречку нам просто так, да? Ми віримо. Ми віруючі люди, ми віримо, ми всі віримо. Віримо, друзі, ми повірили. Тому я хочу сказати, сьогодні Господь дарує надію. Господь дарує надію. І Він подарував цю надію у вигляді Месії. Ця Месія є Ісус Христос. Це величезна обітниця. Далі, друзі, Бог дає Спасителя. Він дав Спасителя. Я хотів, щоб ми зрозуміли. Найбільша проблема самотності в тому, що від неї дуже складно врятуватися. Тобто дуже складно врятуватися. Подумайте, коли вам самотньо, до кого ви дзвоните? До кого? До друзів, да? Друзів. А чому до друзів? І до яких друзів ви дзвоните? Ще давайте. До яких друзів ви дзвоните? До тих, чия присутність однозначно принесе якісь зміни. Щось позитивне, так? Ви ж не дзвоните до людини, яка приходить і завжди. От все по 2.20 було раніше, а тепер все. І ви такі... Ой, як легше на серці стало. Звичайно, що ні. Ми дзвонимо до позитивних людей. Нам хочеться отримати поруч себе, нам хочеться тримати поруч із собою тих людей, які приносять в наше життя позитив. Але, друзі, що дав Господь? Він дав в Ісусі Христі, Він подарував нам, коли Він сказав, з нами Бог, Він подарував нам Спасителя. Тобто, того, хто дійсно може врятувати тебе від усього. В мене тільки одне питання. Чому ми звертаємось до... Чому багато людей звертаються до Ісуса Христа лише тоді, коли вже до кого більш ні до кого звертатися? Хто пам'ятає, завжди кажуть, я вже звертався і до тих, а, репцентр, я вже був і там, я вже і кодувався, і до бабок ходив, і яйцом викатував, і закатував, і викатував, і все, що хочеш, ділав. Я вже все зробив, я вже святу воду поливав, я вже святу воду пив, я вже святу воду колов собі. Не допомагає. Ну, тепер лише залишається прийти до церкви. А чому?
Друзі, тому що вони не знають, тому що людина не знає, не усвідомлює цю обітницю, що є Спаситель, є Спаситель. Ви знаєте, і ще раз хочу сказати, найбільший виклад – це те, що навіть зараз, попри те, що багато з нас, ми кажемо, ну, я народжений згори християнин, хочу вам сказати, Бог для багатьох з нас, на превеликий жаль, ще раз кажу, Він є останньою лише інстанцією, до якої ми приходимо. Ми починаємо з того, з того, з того, з того, з того, з того. І коли вже немає виходу, для багатьох людей, на жаль, ми йдемо до Бога. На жаль, в кінці ми звертаємось до Нього. Чому? Ми не усвідомили, що коли Він сказав, з нами Бог, друзі, це є обітниця, тобто Він є Спасителем. І, друзі, ще одна річ, що означає обітниця? Бог дає майбутнє. Скажіть, будь ласка, коли Бог послав Ісуса Христа в цей світ, задля чого Він Його послав? Для того, щоб поставити на всьому хрест? Чи подарувати майбутнє? Подарувати майбутнє, так? Скажіть, будь ласка, від чого страждають самотні люди? Їм майбутнє видається сірим. Його немає. Ладно, якщо це невіруюча людина. А якщо це віруюча людина, яка каже, так немає майбутнього. Зараз, знаєте, багато людей начитаються новин. Все пропало. У мене питання. Хто є гарантом твого майбутнього? Правильний відповідь – білочка. Ну, уж больно на Ісуса Христа похож. Знаєте цю? Знаєте, це християнський анекдот. На дитячому служінні якось приходять до дітей вчителька і показує їм картинку. І питає, діти, хто ж зображений на картинці? Так тягнуть руки, я, можна я? Ну, давай ти, Вовочка. Вовчик стає такий, я знаю, що правильна відповідь Ісус Христос, але він так на білочку схожий. Багато, друзі, так от само ми живемо, так. Ви знаєте, ми живемо. З чим пов'язане твоє майбутнє? З Ісусом Христом. Чого такий ти сумний? Так ми ж все подохнемо скоро. Чому? Чому ти не віриш в те, що в ньому є майбутнє? Чому ти не віриш? Чому ти не сприймаєш його як гарантію твого майбутнього? Що він сказав? Він сказав, що з тобою є Бог. Бог тепер з нами. Він зараз із тобою. Він з тобою, коли є тривога повітряна. Він з тобою, коли ти йдеш. Він з тобою, коли тобі здається, що нічого вже не працює. Він із тобою. Він з тобою, коли немає вже шансів, надії навіть немає. Він з тобою. Він все ще з тобою. Це є обітниця. Друзі, обітниця, Господь ніколи не забирає своїх обітниць. Він не як ми, він не чоловік, який сказав, як чоловік, і як чоловік забрав. Він не такий. Він як сказав, то все-все, це дай і амінь. І якщо він сказав, що він з нами, я хочу сказати, друзі, тобі треба повірити. Це дивно трохи виглядає, да, віруючій людині казати, тобі треба повірити. Ти віриш? Да, ну то ж повір. А тепер повір, що вони з тобою. Це є обітниця. Друга річ, друзі, я записав собі це усвідомлення, пам'ятаєте? Що друге має відбуватися з кожною людиною, коли ти читаєш, що Бог із тобою? Усвідомлення. Давайте прочитаємо Євангеліє від Луки, 2 розділ, 11 вірш. Написані такі слова. Бо сьогодні в Давідовій місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Дивіться, що тут Бог каже нам? Через Євангеліє від Луки він каже, народився в місті для вас. І він каже, для вас Спаситель. Слухайте, Спаситель для вас. Спаситель для вас. Що це означає? Це означає, що тоді, коли ти потребуєш спасіння, для тебе є Спаситель. І ти маєш це що? Усвідомити. Усвідомити. Наприклад, якщо у вас зламалася машина, чий телефон ви шукаєте, чий номер телефона ви шукаєте в своїй записній книжці в телефоні? Стоматолога? Продавчиню з ринку? Кого ви шукаєте, скажіть? Чий номер телефона ви шукаєте? СТО. Майстра, який може що робити? Відремонтувати твою машину. Коли у вас заболів зуб, чий номер телефону ви шукаєте в записній книжці? Стоматолога. Коли вам потрібно, я не знаю, що там ще, коли потрібно починити електрику в домі, чий номер телефону ви шукаєте? Стоматолога? Артема, да? Ви шукаєте номер стоматолога номер телефону електрика. Чому ви шукаєте? Тому що ми усвідомили, що за електрику відповідає хто? От, у Боді стоматолог, тому в нього все так завжди.
А за стоматолога теж? І за гінеколога? Ага. Друзі, ну давайте будемо чесними. Ну що ви кажете? Ну, можливо, у вас так і є, і слава Богу, що у вас мультипрофільний чоловік. Але хочу вам сказати, краще інколи, щоб електрику чинив електрик. Повірте мені, я теж чоловік, інколи намагаюся починити електрику. Я так її чиню, а потім такий, Артем. Друзі, нехай той займається тим, хто займається. І що ми бачимо тут? Він каже, сьогодні в Давидовому місті народився для вас хто? Спаситель! Друзі, він хоче, щоб ми усвідомили, що саме та людина, саме той, хто народився, він і є Спаситель. Він і є Спаситель. Ви знаєте, я дуже люблю наших військових. Ви знаєте, ми завжди допомагаємо їм, ми все це робимо. І я вірю в те, що Господь зараз використовує. Але пробачте мене зараз, зрозумійте мене правильно. Я не вірю в те, що спасінням нашої країни є самі Збройні Сили України. Вони є інструментом, так, але не спасінням. Зрозумійте, це правильно. Ще раз кажу, вони є інструментом для перемоги, для всього. Тому ми підтримуємо, тому ми любимо, тому ми маємо про це, про них піклуватись, розумієте? Але спасінням є хто? Господь. Тому що якби не він, 3-4 дні. Той скаже, ні, це тому що... Друзі, є багато чинників. Якщо б ми взяли зараз, наприклад, без западної, західної допомоги, тільки наші Збройні Сили, я не дуже впевнений, щоб так відбулося, як відбулося. Тому є багато чинників. І одним з найголовніших чинників – це є Господь. Тобто Він є Спасителем. Наприклад, хто з вас, куди ви звертаєтесь, якщо у вас є хвороба якась? До кого ви звертаєтесь? До Бога, так? Да? Ну, треба звертатися до лікаря взагалі-то. Але, молимось ми до Бога, тому що навіть і лікарі не завжди можуть зробити все, правда? І ми віримо, що нашим рятівником є саме Господь. Ми йдемо до лікаря, але віримо, що Господь. Тому що лікар, він є інструментом, а Господь є Спасителем. Друзі, ми маємо усвідомити, хто є Господь. Тобто Ісус – Спаситель і Господь. Що це означає? Що означає усвідомлення? Яке усвідомлення маємо ми прийняти? Перше – Ісус – мій Господь і Спаситель. Тобто мій Господь, мій Спаситель, тим, хто владнає, тим, хто направляє моє життя, є тільки Господь і є тільки Він. Саме тому, друзі, наприклад, коли віруюча людина приходить до храму і ми чуємо, наприклад, або читаємо в Біблії, наприклад, що «не чиніть перелюб». Що робить дійсно віруюча людина? Вона приймає це до свого серця, і вона намагається дослуховуватись до цього. Так чи ні? Я пам'ятаю, як я прийшов до храму, я не розумів цього, я чую там, бігайте блуда. Ну, 3 кілометри я бігав, 100 метрів бігав, а це що за дистанція? Ну, тому що, ну, на відміну від вас, я в 95-му році не дуже розумів церковний сленг, що таке блуд. Я приходжу, говорю, що це таке? Мені кажуть, ну є блуд, а є прелюбодіяння. Я говорю, ну допоміг ти мені. Ну ти прямо допоміг, ти тільки добавив ще. Що таке блуд, що таке перелюб? Друзі, перелюб це коли ти спиш з кимось поза межами законного шлюбу. Блуд це коли ти спиш, перебуваючи в законному шлюбі, ти ще з кимось ще ділиш своє життя. Або навпаки. Ну вибачте, українську мову, ну ви зрозуміли. Да. Ось, так що я хочу сказати, коли Бог для мене, я прочитав, сказали в церкві, що не треба цього робити, знаєте, що я зробив? Я прийшов до першого усвідомлення, Ісус мій Господь, Ісус мій Спаситель і Господь. Хто такий Господь? Це Господин, тобто це той, хто каже, що це є неправильно, і ти кажеш, що це є неправильно. Чому? Тому що він твій Господь. Я пам'ятаю, як я сказав, окей, я не буду цього робити. Не тому, що я не хочу, а тому, що мій Господь каже, що це є неправильно. Ви знаєте, друзі, кожного дня, кожної миті ми робимо вибір, і це має бути свідомий вибір, свідомий вибір того, що Ісус є наш Господь і Спаситель. Якщо вам просто, о, Ісус, в кого ти віриш? В Ісуса Христа. Чому? Тому що Різдво. Чому ти святкуєш Різдво? Тому що я християнин. А чому ти християнин? Тому що є Різдво. Тому що я народився в такій країні. А от народився де-нибудь в Зімбабве, можливо, пусть був мусульманином. Серйозно? Це тільки тому? Друзі, ні. Я християнин, тому що я усвідомлюю насамперед, що Ісус Христос, і це мій свідомий вибір, Він є моїм Спасителем, і Він є Господином мого життя. Так чи ні?
А якщо це не так, тоді в мене питання: ти хто? Друга річ, яку ми маємо усвідомити також, друзі, це є те, що я прийнятий. Якщо я вірю, що Ісус Господь мій Спаситель, і я знаю, що Він помер на хресті, Він народився, жив, помер і воскрес, друзі, я розумію, я усвідомлюю тепер, що я прийнятий. Взагалі, я прийнятий. Я прийнятий не тому, що я гарний, або я поганий, або я такий, або сякий. Ні. Я прийнятий Богом, тому що за мене помер Христос. Він помер за мене, значить, я прийнятий. Тобто, Бог приймає мене, друзі, не тому, що я гарний, а Бог приймає мене, тому що за мене помер Христос. Як я маю яке підтвердження я маю того, що за мене помер Христос? Я вірю і я живу так, що Він є мій Господь і мій Спаситель. Це є підтвердженням. Для мене це є підтвердженням. Тобто я святкую Різдво не тому, що на цій півкулі святкують Різдво, або в моїй країні святкують Різдво. Я святкую Різдво, тому що Різдво – це моє свято. Це свято мого народження, мого кого? Спасителя і Господа. Тому я святкую це. Тому для мене Різдво, знаєте, для багатьох людей, я пам'ятаю Артурчі пару років тому, Артурчі, нас Пасху святкували, говорю, хто розп'яв Ісуса Христа? Путін. Ну для нього це отак. Вибачте, для нього це отак. Поки що. Але я працюю, щоб він розумів, що Христа розп'яв не той. Треба. Нехай знає правду, істину. Так ось, друзі, я прийнятий. Далі, яке ще усвідомлення має мене бути? Я прощений. Ви знаєте, якщо Христос помер, друзі, то на хресті померли мої гріхи разом із ним. Так, це не врятовує тебе від твоїх майбутніх, це не означає, бо є багато людей, які, знаєте, чомусь вони повірили, якщо Христос помер на хресті, мої минулі, теперішні, майбутні гріхи, вони вже прощені. Ну, скажу вам так, він помер за всі гріхи, але якщо ти після свого каяття, ти знову грішиш, друзів, то в тебе є проблема. Ти не усвідомив. Це наступна річ. Ти не розумієш цього. І останнє, ти обраний. Господь тебе обрав. Чому він тебе обрав? Звідки я знаю, чому він мене обрав? Він мене обрав, і я цьому радію. Чому у вашій сім'ї народився? Чому у вас народився Нікіта? Чому у вас народився Єгор або Рома? Чому в нас народився Артурчик, в нашій сім'ї? Откуда я знаю? Звідки я знаю це? Він народився, тому що Господь обрав нашу сім'ю. Чому я християнин, друзі? Чому я вірю в це? Тому що Господь мене обрав. А чому він мене обрав? Звідки я знаю? А чи кожен може бути обраним? Кожен, хто повірить в Ісуса Христа. Кожен, хто прийме Його. Кожна людина, вона може бути обраною. І вона обрана не тому, що вона якась там, о, ні, вона обрана тому, що Христос, вона повірила, що Христос помер за неї. Це усвідомлення має бути глибоким. Друзі, Різдво, це не про те, щоб під ялинкою загадувати бажання. Ні. Різдво, це не для того, щоб там 12 страв має бути на твоєму столі. Друзі, якщо на твоєму столі в різдвяний вечір буде 12 страв, я хочу сказати, це є певною, впевненою, переконливою ознакою того, що майбутній рік тобі доведеться провести в спортзалі. Якщо ти це ще всі 12 цих страв з'їси, то в спортзал тобі пряма дорога. Друзі, різдвяний вечір – це вечір, коли я ще раз усвідомлюю, ще раз, що Він мій Спаситель, Він мій Господь. Я коригую своє життя. Я знову усвідомлюю, що я прийнятий ним. Я усвідомлюю, що я прощений ним. І я усвідомлюю, що я обраний ним. І все це, друзі, воно мене до чогось спонукає. Воно мені щось дає. Воно щось народжує в моєму серці. Третя річ, друзі, яка дуже важлива теж є, це є надія. Давайте прочитаємо Євангеліє від Луки, 2 розділ, 14 вірш. Слава Богу на висоті, і на землі мир, і у людях добра воля. Друзі, ми називаємо оце стих із Біблії, вірш із Біблії, ми називаємо добра новина, гарна новина. Яка гарна новина? Що тепер на землі наступає мир. Друзі, це є надія. Це є надія. Коли в тебе є війна, друзі, слухайте, ніхто не живе війною. Я хочу вам всім сказати, на самому початку війни я говорив і ще раз хочу наголосити. Якщо ви запустите цю війну глибоко в свій розум, глибоко в своє серце, глибоко в свою свідомість, я хочу вам сказати, деякі люди, вони ніколи вже, в них війна ніколи не закінчиться. Ніколи. Взагалі. Вона може не закінчитися. Навіть коли наступить мир, настане мир. А він настане. Настане перемога. Друзі, але коли прийде перемога для багатьох людей, війна вже ніколи не скінчиться. Саме тому Господь, Він приніс радісну звістку. Якщо ви не знаєте історичну підопльоку, історичну всього цього, скажіть, коли народився Христос, проти кого, хто намагався завоювати юдейську цю територію, Ізраїль? Хто намагався завоювати?
Римська імперія. Римська імперія, вона воювала, вона намагалась перемогти. Тобто вони теж знаходились у стані війни. І, друзі, чому це не дивує мене, наприклад, коли в самий розгар цієї війни Господь дає народитись Христу, і Він каже, Він принесе мир. Він принесе мир. Хочу вам сказати, друзі, коли сьогодні ми бачимо, а хтось говорить, о, ця людина, вона принесе мир, або ця людина принесе мир. Не вірте, тому що мир може принести тільки і приносить тільки Господь. Коли Господь приходить до серця людини, Він завжди приносить з собою мир. Мир приходить туди, мир приходить в серце людини, мир приходить для того, хто втратив надію. Мир приходить в серце і життя тієї людини, яка втратила все вже. Мир завжди приходить. Чому, друзі? Тому що Христос, Він несе в собі надію. Він дарує надію. Що це означає надія? Це означає, що Він тримає моє життя та моє майбутнє в своїй руці. Слухайте, є проблема у багатьох християн. І велика проблема є в тому, що ми віримо в вічність, але будуємо своє життя тільки з огляду на земне життя. Це є проблема. Тому є багато християн. Чому ти перестав бути активним? Ну я ж вже старий. Ну так окей, якщо ти вже старий, то купи собі труну, ляг туди. І лежи там. Тренуйся. Готуйся. Ну, я ж не настільки ще старий. А хто тобі взагалі сказав, що ти старий? Хто тобі заклав ту інформацію? Ти ж начебто намагаєшся жити вічно, чи ні? Ти ж начебто очікуєш, що тепер в тебе є вічне життя, якщо ти прийняв Христа. Друзі, Він тримає моє життя і моє майбутнє, воно є в Його руці. Він тримає моє майбутнє. Знаєте, я завжди посміхаюсь, коли люди починають говорити якісь такі негативні речі, там, типу, все пропало, шеф, все пропало. У мене завжди одне таке запитання. Ти в кого віриш? Чесно вам скажу, в наші часи мені здається більше, що люди вірять. Ну, росіяни, ми знаємо, в кого вони вірять. А я трохи не розумію, в кого ми віримо. Бо я лично, особисто, я вірю в Ісуса Христа. Ісус Христос, друзі, Він тримає моє життя та майбутнє в своїй руці. Чому? Тому що Він сказав, на землі тепер мир і в людях добра воля. Далі, друга. Моє життя більше не вимірюється життєздатністю мого тіла, а неосяжністю Божої вічності. Життя є вічним. Життя, яке дарує Бог в твоєму серці сьогодні. Життя надії, життя миру, воно є вічним. Воно є вічним. Що вмирає, друзі? Вмирає наше життя. Хто з вас інколи підстригає нігті собі? Є такі люди? Ну, слава Богу. У вас же ж не українсько-французький манікюр. Знаєте, який? Аня, знаєш, який українсько-французький манікюр? Це отут чорне зверху, а там нормальне. Це український манікюр, не французький, українсько-французький. Не біле отут, а чорне. Покопався в земельці, і в тебе україно-французький манікюр. Друзі, коли ви зістригаєте нігті, хто з вас, устраюєте праздник? Влаштовуєте свято, але сумне свято? Похорони своїх нігтів? Ніхто не влаштовує? Чому? А чому? Ви ніколи не замислювалися про це? Відростуть ще, да? Вони ж, то ж просто тіло. Чому, друзі? Чому ми не усвідомлюємо, що наше життя, дійсно, наше реальне життя більше не вимірюється життєздатністю тіла, але воно вимірюється неосяжністю Божої вічності, якщо ти дійсно живеш з Богом. Дійсно живеш з Богом. Знаєте, у мене в друзях у Фейсбуці є одна дівчина, я не знаю точно, я не пам'ятаю, як її звуть, дружина знає. В неї її життя, я взагалі не розумію, що мається, коли я дивлюсь на неї, я взагалі не розумію, що ж таке життя. В неї рухається, єдине, що рухається, це рот, рід, ніс і очі. Вона лежить така скрючена вся, підключена до апарату, да? І вона завжди, ми з подругами пішли кудись. В сенсі пішли. Вона живе. І знаєте, що хочу сказати? Читаючи її сторінку, я можу сказати, що в ній, в її життя, більше життя, ніж в житті будь-якої людини. Хоча вона не може жити без апарату, вона не може дихати без апарату. Їй вже там 30 чимось років. І з самого свого народження вона так живе. Друзі, не тіло вимірює твоє життя, а розуміння, наскільки вічність вона дійсно є реальною для тебе. І третя річ, друзі, яка дійсно надію дарує, це те, що його присуд до мене – це присуд милості та надії. Друзі, Господь, Він ніколи не приходить для того, щоб покарати людину. Друзі, покарання – це є вибір, який ми робимо свідомо, коли ми йдемо проти Бога.
Його присуд – це є присуд милості, це є присуд надії. Він дарує цю надію. Ми маємо це усвідомлювати. Хтось каже, а чому тоді? Давайте тільки про надію говорити. Друзі, якщо ми будемо говорити тільки про надію, то завжди ну, у вас будуть проблеми з надією одного разу. Надія як прийде, як дасть вам. Вони треба. Це була шутка юмора, вибачте. Така тавтологія. Друзі, слухайте, надія – це дуже важливо, але це має бути усвідомленням. Хтось каже, Бог тебе любить. Я завжди кажу, я знаю про це. Ви знаєте, я знаю, що Він мене любить. Да, інколи я роблю неправильні, я обираю неправильні рішення. Я роблю неправильні рішення. Є такі ще люди, які роблять неправильні рішення? Є. Але знаєте, те, що я зробив неправильне рішення, це те, що я розумію, що це було неправильно, я маю каятись за це не відбирає в мене надію. Надія в мене полишається. Знаєте, чому я йду з Богом до Бога з покаянням після того, як я вчинив неправильно? Тому що в мене є надія. Якби не було надії, я б не йшов до нього. Тому що я б усвідомлював, що він мене може покарати за це. Надія, друзі, це завжди важливо, тому що надія, вона дарує тобі ще один шанс завжди. І ти маєш цим, ну, жити цим усвідомленням. Це третє. Четверта, друзі, четверта дуже важлива річ, яку несе в собі Різдво Христове. Або те, що з нами Бог. Це радість. Радість, друзі. Давайте прочитаємо Євангеліє від Луки, 2 розділ, 10 вірш. То Янгол промовив до них, не лякайтеся, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться усім людям. Яким людям та радість станеться? Всім. І що, і пастору Віталію теж? І тобі? Теж? І тобі, Паш? Вова, і тобі теж? Ні, серйозно. Друзі, тут написано, велика радість, що стане то усім людям. Яка радість? Яка саме? Від чого радість? А мені щось не радісно сьогодні. Ви всі радієте, а я не знаю, чому радіти. Друзі, радіємо ми простим речам. Перше, він дав мені новий шанс. Хто з нас з вами отримав новий шанс? Ми отримали новий шанс. Друга радість, друзі, Бог завжди поруч зі мною. Що і навіть тоді він поруч із тобою. Хто мені підкаже, хто нагадає, точніше, чим займалися Павел та Сіла опівночі, коли вони були в темниці? Співали. Радісно. Радісно співали Бога. Чому? Тому що вони розуміли, що Бог пішов з ними туди, в тюрму. Ще радість, друзі, що відтепер я більше ніколи не один. Я не один. Це є найвеличніша, найбільша радість. Я ніколи тепер не один. Ти завжди можеш спілкуватися із Богом. Знаєте, я пам'ятаю, якось в моєму житті була така цікава подія. Якось я, давайте скажу так. Відбулося так. Я колись був там, ще раніше, будучи молодим, був військовим. І там нам поставили в патруль. Патруль – це такі люди, які ходять і виловлюють. Ну, в мирний час це вони порушники військові. Ну, і звичайно ж, знаєте, ну, який же ж військовий, ну, чого там ходити сутки? 24 години. Навіщо воно не треба? Походили 2 годинки, я домовився, кажу, я поїхав. Він, офіцер каже, ну, я ще не віруючий, бо я кажу, окей. Приніс і поїхав. Десь за 3 години дзвонить, швидко сюди, бігом. Я бігом туди прибігаю, а там патруль, який перевіряє патруль. Ну, і звичайно ж, якби, це вже не працює. І він мені каже, патруль той, каже, 10 суток ареста. Не хочеться туди йти. Я пам'ятаю, ну, тобто це не одразу відбувається, це вони спочатку повідомляють, там, твій військовий інститут, потім там спускається зверху донизу, і потім тебе відправляють. І я таки приїхав, ну, я знаю, що для вас там нормально, я там не люблю бути. Та, ні. Ні, там, ну, на гауптвахті, там трохи дивний в нас був, там один такий був прапорщик один. О, він дуже дивний був. Не працює, в нього плац був покрашений. Та, язвенник, що хочеш. І, тобто, тобі не хочеться туди йти взагалі, від слова зовсім. І я пам'ятаю, слухайте, цей момент, поставили там, ну, звичайно, тобі одразу, ти приїжджаєш, кажеш там, доповідаєш, от таке відбулося, зразу 5 нарядів. Поза чергою, тобто 5 суток, ти десь там, і тебе ставлять в караул. Я пам'ятаю, стою я в тому караулі, стою біля того флагу, прапор стоїть, і ти стоїш так, на тебе камера дивиться. Я вже перерахував всі плітки, скільки їх отак разом. Ну, тобто, ти вже все, ти порахував всіх мух, які пролітають за 2 години перед тобою. Я знаю, скільки пролітає їх.
І ти стоїш, отака штучка під тобою. Якщо ти зійшов з неї, хто пам'ятає? Зійшов з неї, тако, починається така штука, і прибігають до тебе 4 людини. Що страпилось? Ну, да, нормально, 10 років я так пробув. Да, свят, свят, свят. І от ти стоїш, я пам'ятаю, я стою, і ну що робити після цього? Знаєте, я ще не був віруючою людиною, але, знаєте, одне до мене прийшло. Ні, одне до мене дійшло. Я почав молитися. І знаєте, я пам'ятаю цей момент. Я молився не так, знаєте, Господи, там Отче наш, єжися на небесі. Ні. Я пам'ятаю, молився своїми словами. Говорю, Господи, якщо ти мені, ну, якщо ти мені виведеш з цього, ну, може, я і повірю. Слухай, наступного дня я приходжу, приходить командир, і він каже, що відбулося? Ну, я йому розповідаю чесно, що відбулося. Він каже, так. Ще раз кажу, я був невіруючим, вибачте мене. Ну, так було. В магазин біжиш одразу, прибіг. Він каже, так, щоб я тебе не бачив. Все. І ти пішов там, займаєшся своїми справами. Але я пам'ятаю ту молитву. Ви знаєте, от тоді, тієї ночі, я відчув, що Бог зі мною. І навіть попри те, що я ще не покаявся, я ще не знав Його, я так відчув, що Він зі мною. Мені так дуже потрібно було, щоб Він був. Але знаєте, чому я навів зараз цей приклад? Друзі, мені здається інколи, що ми навіть будучи вже віруючими, ми так не відчуваємо цього. Слава Богу за ВСП. У мене були дивні речі, можу розповідати про це роками. Ми такі речі робили. Слава Господу за все. Далі, друзі. Тепер я ніколи не один. Наступне, я можу будувати відносини з моїм Господом. Друзі, дійсно, якщо ти можеш будувати відносини з Господом, це дуже важлива річ, це радість велика. Я пам'ятаю, якось, пам'ятаєш, ми були в Америці, був один хлопець, в нас таки був котеджне містечко, ми там мешкали. І на перехресті, ми мешкали з одного боку перехрестя, з іншого боку перехрестя, там десь ну, 50 метрів, 70 метрів, наша церква. І був один хлопець, він був комендантом, тобто він чинив там все, робив всі якісь речі, ну такий гарний американець. Девід, я пам'ятаю, я завжди, Девід, два роки, я йому, Девід, пішли з нами до церкви. А я знаю, що в неділю він не працює, він завжди, да-да-да-да-да, два роки. Знаєте, я потім вже, ну, я вже так все поставив на цьому хрест, так, Девід, привіт, ти куди? Я в церкву, а він, ага, і він пішов далі. І одного разу, я пам'ятаю, якось ми з Ілюшою, він ще маленький, я так його обняв, і ми йдемо там в басейн, був басейн для всіх загальний. І Девід зупиняється, він каже, я б хотів з тобою поговорити. Я говорю, давай, не проблема, зараз сходжу в басейн, потім повернусь, і, ну, перевдягнусь і зустрінемось біля басейну. Кажу, окей. За годину зустрічаємось ми з ним, він приходить, в нього така товстенна тетрадка, ну, зошит такий товстенний, він щось приніс, і він каже, у мене є багато до тебе запитань взагалі, ну, давай поговоримо про Бога. Я кажу, окей, але якщо ти не проти, я завжди, перш ніж починаємо там спілкування, давай помолимось. Я починаю молитися, я кажу, Господь, ти завжди поруч із нами, спасибі тобі, що ти не десь далеко, ти ближче до нас, ніж наша собственна шкіра, власна шкіра, ти ближче до нас, ніж наші вени, ніж наші сосуди, ніж наше серце. Господь, ти рядом, ти поруч, ти з нами. Господь, благослови наше спілкування, будь поруч із нами, в ім'я Ісуса Христа, амінь. Я кажу амінь, відкриваю очі, він бере так зошит, відкладає в сторону, каже, в мене більше немає запитань. Я щось я не зрозумів, чому, що відбулося. І він починає розповідати свою історію. Його історія така, він народився в католицькій сім'ї, і він навчався в католицькій школі, а потім в католицькому коледжі, там, університеті і так далі. І він завжди казав, у мене завжди було питання, проблем багато, і мені завжди кажуть, молись, десь там є Господь. І я завжди, потім, коли я став, він каже, коли він став дорослим, він завжди усвідомлював, що Господь десь далеко, і йому взагалі-то немає, ну, йому байдуже до всіх наших проблем. І він почав собі, знаєте, так усамітнюватись, відділяючись від Бога, відокремлюючись від Бога, він сказав, я почав жити власним життям. Але зараз, коли ти молився, він сказав, ти сказав, що Бог поруч. І я раптом відчув його, я зрозумів, що він поруч зі мною. Він завжди поруч зі мною. Він ніколи мене не полишав. Він каже, в мене більше немає жодного запитання. В мене тільки одне запитання, що робити. Кажу, ну давай будемо каятись. Він покаявся. Наступної неділі він вже був в церкві. Він почав молитися, він каже, я раніше молився так 5 хвилин в день, там просто помолився молитвами, які завчив. Він каже, потім я працюю по 6-8 годин, я молюсь, ну, кожної миті. Я молюсь, і молюсь, і молюсь, і молюсь, і молюсь. Він каже, я не можу наговоритися з Богом. Він поруч зі мною, я це відчуваю. Друзі, хочу вам сказати, інколи люди кажуть, в мене немає часу на молитву. Серйозно? Серйозно? Можливо, тому що ти не радієш.
Можливо, тому що в тебе, ну, можливо, ти тепер не будуєш відносини із Господом своїм. Можливо, саме тому Різдво для тебе – це просто привід якось привітати, під ялинку щось покласти. Можливо, тому, можливо, то для тебе і є Різдво тепер. Друзі, ні. Що таке Різдво? Це коли ми, прокидаючись зранку, ти прокидаєшся і ти кажеш: Господь, ти зі мною. Я хочу з тобою будувати відносини. Я хочу підбадьорити кожного з нас, друзі. Різдво, це, ще раз кажу, це дуже дивне свято, але це свято, яке дійсно, воно є, ну, таким надважливим. І остання, друзі, остання річ, яка має відбуватися з нами, коли ми читаємо про те, що з нами Господь, тобто Господь сказав, він Еммануїл, з нами Бог. Це є відповідальність. Давайте прочитаємо Євангелію Матфія 1:20. Тут написані такі слова. Це, до речі, історія, друзі, про Іосифа, батька, земного батька Ісуса Христа. Ми знаємо, що він не мав жодного відношення до його зачаття взагалі-то. Він просто був людиною, яка його зростила, яка взяла відповідальність на себе. Але спочатку, якщо ви пам'ятаєте, він хотів відмовитися, тому що це було ганьба. Як це так? Це ти береш жінку, яка народить не від тебе, вона є вже вагітною. Це було ганьба. І він хотів її відпустити, але вночі до нього прийшов Господь, янгол прийшов, він почав говорити з ним. Що він сказав? Одна з речей. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому янгел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. Ви знаєте, друзі, прийшов Спаситель, прийшов Христос, і він, Господь, приніс його, помістив його, довірив його Йосипу. І Йосип захотів відмовитися від нього. Так само Різдво. Христос Спаситель приходить в наше життя. Він народжується в нашому житті. Але коли ми починаємо, він починає, так знаєте, наступати на деякі території нашого життя, які нам не подобаються. Я хочу вам сказати, є багато територій, на які прийшов Христос в моєму житті, і спочатку мені це не сподобалось. Він сказав, коли я прийшов через Біблію, він сказав мені, що не треба зараз там з дівчатами будувати якісь неправильні відносини. Він сказав, що не треба брехати. Він сказав, що не треба того робити і того. Він все це сказав. І коли він все сказав, скажу вам чесно, спочатку мені це дуже не сподобалось. І я захотів відмовитися, але потім радість від того, що він прийшов в твоє серце, ти кажеш, ну окей. І, друзі, отут виникає відповідальність. Так само, дивіться, він, звертаючись до Йосипа, він каже, що тобі доведеться це прийняти. Тобто ти приймеш її, розуміючи або усвідомлюючи, що це не буде тобі комфортно, і ця дитина, вона не саме від тебе, але відповідальність, вона дарує тобі ласку і милість прийняти, зробити це. Так само я хочу сказати, друзі, сьогодні є відповідальність. Різдво – це відповідальна річ. Хто з вас вірить, що Христос народився, щоб спасти кожного з нас? Вірите? Якщо ви вірите, це маєте відповідати на це також. Яка моя, про яку відповідальність ми говоримо? Перше, друзі, я, приймаючи будь-які блага від Бога разом з ними, ти маєш прийняти його волю. Хто любить приймати благословення від Бога? А ви знаєте, що благословення, вони ніколи не розходяться з його волею. Вони завжди діють згідно його волі, яка є совершенна. Досконала воля Божа. Його благословення тільки там. Є багато людей, кажуть, я при Бога, від Бога я приймаю все добре, а все, що мені не подобається, то не від Бога. Є навіть люди, які кажуть, ой, якщо все зрослося, то точно від Бога. А якщо не зрослося, просто то не від Бога. Ні, друзі, воно так не працює. Коли ти приймаєш волю Божу, інколи тобі буде класно, але інколи тобі буде важко. Але це теж є воля Божа. Скажіть, будь ласка, чи ми бачимо з цього місця Писання, що Йосип, він радів? Він не радів. Але Бог каже, це є його воля. Друга річ, яку відповідальність ми ще маємо приймати. Моє життя є, але тепер воно має стати продовженням його життя. Так, ми ще маємо життя. Коли ми народжуємося згори, коли Христос народжується в нашому серці, друзі, ми ще маємо життя, але тепер я маю усвідомлювати і зробити все, щоб моє життя, воно було продовженням його життя. Бо Різдво – це коли Христос народжується в твоєму серці. Якщо він там народився, друзі, то він має там жити. Так чи ні? Але не так. Христос, зараз, почекай, закрий очі на 2 хвилинки, зараз я розберусь, потім розплющиш очі і будемо далі йти разом. Ні. Тобто, де ти робиш гарно, Господь, ти бачиш, який я ж молодець, да? А якщо ти накосячив? Він теж бачить це. І ти маєш це усвідомлювати. І третє, друзі, освячення. Це є життя задля того, щоб в мені було більше Бога, аніж мене. Відповідальність, коли тобі в твоєму серці народився Христос, ти маєш освячуватись. Давайте я наведу приклад земного освячення. В кого є діти?
Ви пам'ятаєте, коли у вас, до того, як у вас народились діти, хто інколи з вас, з чоловіка, можливо, або ще без чоловіка, ви, о, піду погуляю, о, піду там зустрінемо, о, піду з друзями, підемо там, пам'ятаєте це? Ви самі робили те, що хотіли, правда? А коли у вас народилась, особливо, якщо ви мати, коли у вас народилась дитинка, куди ви можете піти погуляти? Тільки з коляскою. Або, знаєте, найкращий відпочинок, піти просто закрити очі на 3 години. Якщо тобі повезе. Друзі, ти приймаючи цю дитину, ти приймаєш відповідальність. Так само тут. Що таке освячення? Це має відбуватися поступове відділення не від чогось, а для чогось. Освячення в питанні дитини – це коли ти присвячуєш їй своє життя також. Ти розділюєш з нею своє життя. Що є освячення з Богом? Ми маємо розділити своє життя з тим, хто тепер народився в нашому серці. Чи це не є відповідально? Це є відповідальне Різдво. Друзі, ось це, ці 5 речей я собі записав так. Якщо ти насправді приймаєш всі ці дари від Бога в своє серце і життя, то ти маєш святкувати разом з нами Різдво Христове, бо тепер ти вже ніколи не один вдома. Слухайте, якщо всі ці 5 речей, про які ми говорили, вони є в твоєму житті, вони є в твоєму серці, ти ніколи вже не відчуваєш, що ти один. Він поруч завжди із тобою. Найголовніше в цьому житті, коли ти вже не один, це будувати його реально, це життя, а не віртуально, ґрунтуючись на щирих та відкритих відносинах з Ісусом Христом, щоб ти вже ніколи не був самотнім. Друзі, самотність для християнина – це сама перша, це найперша ознака того, що в тебе немає відносин з Богом. Тому Різдво Христове, друзі, це кожного разу, коли ми кажемо «Христос народився», не просто славімо Його. Коли кажуть нам «Христос народився», я маю замислитись на декілька миттєвостей і задати собі запитання. А чи народився Він в моєму серці? Чи святкую я, чи шаную я сьогодні Його Різдво? І якщо це так, я хочу вам сказати, це буде найбільше свято в вашому житті. І воно буде не тільки в ніч з 24 на 25. Це свято можна святкувати кожного дня, кожної миті, кожного місяця, кожного року в своєму житті. Ви можете святкувати це свято. Тому що Різдво для вас – це не просто якесь календарне свято. Різдво для вас – це є дійсно подія, яка вплинула і змінила все ваше життя. Амінь. Давайте ми схилимо нашу голову, ми будемо зараз молитися. Дорогий Небесний Батько, ми дійсно вдячні Тобі, Боже, за те, що Ти поруч із нами, за те, що Ти ніколи не полишаєш нас, за те, що Ти завжди поруч, за те, що Ти завжди кожного дня Ти даруєш нам свої благословення. Боже, ми дякуємо сьогодні Тобі за те, що і сьогодні, в цей переддень Різдва Христового, Господь, Ти подарував нам своє откровення, яке ми можемо і ми маємо прийняти до свого серця, щоб наші серця, Господь, вони дійсно відкликались до Тебе, щоб наші серця вони відгукувались, Господь, на те слово. І, Боже, я прошу Тебе сьогодні, перед день Різдва Христового, дай нам дійсно, дійсно, по-справжньому, Господь, усвідомити те Різдво в нашому житті. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Вся церква скаже. Амінь.